Суміш вікторіанського стилю, індустріального хардкору, готики і футуристичних образів, що не під власні буденності. Все це про стиль стимпанк, який витриманий у інтер'єрі ресторану «Примус» до дрібниць. Все, что видим в этом заведении, это заслуга не одной компании ТИС. Это заслуга многих-многих людей, компаний. Поэтому мне хотелось в первую очередь поблагодарить хозяев заведения, которые проспонсировали этот проект, дизайнера Ирину, которая воплотила пожелания в эскизы, в чертежи, в наброски. Отдельно хотелось сказать спасибо художнику, который до неузнаваемости изменил первоначальный материал, который мы сюда закладывали. Атмосфера виглядає так, наче час зупинився у вікторіанській Англії в епоху створення парових двигунів. І кожен дизайнерський хід пов'язаний з цим відрізком історії. В дизайні даного ресторану дуже багато декоративних ходів було використано благодаря мебелі, яка по факту імітує метал. Компанія ТИС зробила 80% нашого інтер'єру, а після чого художник в стилизованной технике металлических покрытий, добился этого эффекта. Що й казати, навіть наша знімальна група не одразу відрізнила залізо від натурального дерева. Настільки філігранно і незвично виглядає природній матеріал. Зірване з дерева, кроме столешниць, то, що ми бачимо, це ще всі проєми, зроблені з дерева, всі декоративні елементи, в яких знаходиться лампочка, підсвітка, полочка, шестерня вокруг часов, окно раздачи. Это все было выполнено из дерева. Материал, который применялся, преимущественно имеет свою натуральную основу. Либо сам массив в чистом виде, это как на столешницах, это ясень. Либо, если он шел под покраску, под оформление художником, это был клен. Если это были какие-то гнутые поверхности, то это была фанера. Стимпанк не любить тривіальності. Багатство коричневого кольору у різних його проявах. Теребки у всіх їх видах та розмірах. Неймовірні предмети декору. Механізми, які, здається, нагадують нам про те, що тільки у Русі – наше життя. Ці часи, насправді, необычні, не являються нашою фішкою заведення. Механізм, який предусмотрений в цих часах, він состоїть із шестеренок, стрілки часів. Регулируется в разных направлениях. Наши стрелочки могут ходить как по часовой стрелке, так и против. То есть намек на прошлое, какую-то жизнь, прошлую эпоху. У іншому залі ресторану нас зустрічає воістину унікальна спільна розробка дизайнера і компанії ТИС. Дивовижна для гостей і функціональна для персоналу. У ній зміксували МДФ, і дерево, і дзеркальні вставки, і металічні прогоничі. Це стіна. Стена панно, которая, во-первых, имеет две фишки. Одна из них – это декоративная шестеренка, которая имеет не просто эстетическую функцию, она еще и является раздаточным окном для принятия посуды официантами. Также на этой стенке у нас есть скрытая дверь, которая имитирует точно такую панель, как и с левой стороны. В плане подачи для художника, то есть поверхность должна была быть гладкая, детали были по возможности быть точные, потому что дальше они складывались некие механизмы. Ведь, находясь в заведении, мы переносимся как будто в эпоху прошлого или позапрошлого века. Это эпоха паровых машин. Що й казати, тандем компанії ТИС з дизайнером та декораторами дав приголомшуючий результат. Це справжня творча синергія, компіляція ідей та зусиль, плодом яких став простір, аналогів якому у нашому місті поки що немає.